Разом із Віктором Януковичем до Росії у лютому 2014-го вивезли його молодшого сина Віктора. Про це під час розгляду справи про держзраду Януковича повідомив його колишній охоронець. За словами свідка, після того, як літак колишнього президента вилетів із Харкова до Донецька, його намагалися повернути назад, погрожуючи застосуванням бойової авіації. Такий наказ тоді, за словами свідка, віддав Олександр Турчинов, який виконував обов'язки головнокомандувача. Свідчив сьогодні голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він розповів, як російські силовики захоплювали Крим у лютому 2014-го. За словами Чубарова, тоді велика кількість співробітників СБУ, прокуратури і міліції перейшли на бік Росії. Їм не завадили ані українські силовики, ані представники міжнародної спільноти. Владі не вистачило рішучості, але не вистачило впевненості в тому, що її накази будуть виконуватися. Міжнародна спільнота бачить брутальне порушення прав, але виходить з того, що все це має бути вирішено в дипломатичний спосіб.